Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад дня на неділю. І як завжди тепер, нова традиція, починаю з інформації стосовно ведичної астрології, хто керує в цей день, да, і що краще робити, що не краще, щоб було більше зрозуміло, чому в нас щось іноді не йде, або навпаки, да, ну і як нам покращити взагалі стан. І так, неділя. Королем нашої сонячної системи є Сонце. Управляє Сонце неділею. Цікаво, що англійська назва цього дня – Sunday, німецька – Sonntag. То, що в перекладі означає «День Сонця». Зрозуміло, чому нам кажуть відпочивати, да, здебільшого по неділях? Перше, що рекомендується робити в неділю, це зайнятися собою і своїм здоров'ям. Якщо ви хочете поїхати кудись, то рекомендується вибирати північний напрямок. В неділю добре носити одяг рожевих тонів. Рекомендується бути великодушним, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати всім, хто цього потребує, тобто, хто до вас звертається, запам'ятайте це, тому що іноді люди самі напрашуються, да, і не дають іншим людям проходити їх іспити життєві. От. Тож, не бажано конфліктувати. Любі друзі, і ще хочу додати, да, тут просто інформація саме про одяг, але знову таки я кажу і про те, що якщо ви не полюбляєте рожеві тони, наприклад, да, і ви скажете, ну все пропало, а як же ж сонечко, а як же ж я, в мене нема такого одягу. Це не означає, любі друзі, тут просто як приклад, да, що внесіть цей колір бажано просто внести в своє оточення. Ну, рожеві, ви можете купити фрукти рожеві, да, і поставити їх там на півдня собі на тареляшки там кудись, да, і так далі. Тобто будьте креативними в цьому, не обов'язково бігти і купляти собі плаття, котре воно взагалі вам буде не потрібно, да. От, ну і дивіться, хотіла запитати, головні енергії цього дня, будь ласочка, в нас Луна. Ну і поїхали далі вже по сферах. Здоров'я. Зайдіть в опис, поки я викладаю. Будь ласка, почитайте, про які є в наявності вже ритуали, вже вони оформлені в онлайн. Тому що до того я тільки працювала, ну так, без виходу в онлайн. Родина тепер. Друзі оточуючі. Освіта та навчання. Далі, відпочинок та розваги. Робота та кар'єра. Гроші, ваші ресурси. Ну і духовний розвиток. Тепер, так, щоб вам було все бачно. Прошу у Таро пораду на цей день. Пораду на цей день. Або на що звернути увагу. О, справедливо, все буде справедливо. Ну, це вже добре. От. Ну і тепер прошу у богинь Древньої Греції, будь ласочка, яка енергія. Ну. Ай. О, супер, чудово, неймовірно. Обожнюю цю карту, вона мені нагадує, знаєте, мага Старо така. От. Ну добре, я потім вам ще покажу, ви зможете зробити навіть скрін її, да? І потім з нею плідно попрацювати. Прокачуйтесь, любі друзі, прокачуйтесь, навчайтеся, відчувайте свою інтуїцію і буде всім тоді більше щастя. Повірте, від кожного з нас, від кожної залежить все, що відбувається на цій планеті. І за її, і за, скажімо так. І так, любі друзі, дивіться, здоров'я, 5 жезлів і ще і перевернута. Тут для когось, ну, щось, можливо, якісь будуть таємниці, да, тобто, несподіваний біль, можливо, да, буде якесь все ж таки випробовування, от, якийсь буде внутрішній такий, знаєте, ну, не дуже задовільний стан, от, тож, будь ласочка, тут може бути такі, треба буде робити вам якісь дії все ж таки, да, щоб покращити свій стан здоров'я, от,
Ну, неділя не неділя, знаєте, любі друзі, але все ж таки привернута енергія, і це переломний момент. От якщо ви тут почнете піклуватися про себе, да, то у вас, ну, звісно, що ви енергії будуть підійматися, буде одужання. От, тому що тут карта каже, п'ятерочки, це завжди, знаєте, такий черговий запит, да, якщо двоєчки в нас про вибір, то тут запит, ти все ж таки куди хочеш? Ти зараз половину шляху пройшов, да? по енергіях, наприклад. Ну, якщо 10, це повний шлях. О, так, образно. О, ти половину пройшов, а тепер ти куди хочеш? Хочеш вище? О, то для когось це можливо вже, як, знаєте, так само може бути переломний момент, трошки кризисний, перед одужанням, розумієте, да? Тому що, ну, таке буває, коли починає вже вся гидота з нас виходити, то, звісно, може бути такий стан. От, тож, будь ласочка, в цей день не напрягайтеся. Взагалі, щоб не було такого, почніть з якоїсь лікувальної медитації свій день. Ви вже можете тоді запобігти якимось різким негативним змінам в своєму здоров'ї. Далі, дивіться, родина, туз пентаклів перевернутий. Ну, тут треба бути, знаєте, тут треба вам бути обережними. Можуть бути в якихось родинних сферах у вас, можуть бути перепони на шляху. От. Ну, і не будьте занадто довірливими та наївними. Десь у вас, особливо, да, що стосується грошової сфери, у вас замало ще досвіду, наприклад, ви, можливо, там... Можливо, у вас молода, ну це як приклад, да, тому що ви всі різні дивитесь, можливо, у вас молода якась родина, от, і ви, наприклад, настільки довірливі, да, всі знають ваш пін-код, там, ну, ваш і так далі. Тобто тут треба все ж таки піклуватися і про себе, да, от, ну, особливо, що стосується грошей. Ну і є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Що це? Тут, можливо, навіть вже буде не про гроші, от, а можливо, навіть про відносини. Це коли людина, наприклад, да, починає там фліртувати просто, ну начебто, як чоловіки люблять так казати, та я шуткував, тю, от, з кимось. Я зараз, вибачте, чоловіки так, жінки так теж роблять, ну але ж я жінка, то мені легше сказати так. От, і коли його дружина бачить, да, такий флір, то дуже потім розбірки бувають, знаєте, потім не смішно нікому вже. Тому що інша людина може це не сприйняти, їй взагалі ніколи в житті більше не буде смішно від цього вашого флірту. Розумієте, да? Тож тут, будь ласочка, думайте своєю головою, що ви робите. От, стосовно грошей, як можна розмінятися, да? Наприклад, хотіла щось для родини велике, гарне купити, ну, як, якесь придбання, тому що це про великі гроші, да? Кудись хотілося вкласти, або в якийсь, ну, відпочинок, наприклад, да, відпочинок для родини, щось класне. Хтось вам там почав на уші там шептати, да, та ну ні, туди піди, там в три рази дешевше, ви сплачуєте там. Потім ви виясняється, да, ви дізнаєтесь, що ви отримаєте взагалі не то, що хотілося, від слова взагалі, гроші все одно сплачені вже, да, ніхто вам, наприклад, не хоче їх повертати, або взагалі то якась афера, нема кому повертати. І тоді що виходить? Вам ще треба сплатити, щоб то виправити. Тобто у вас і тепер є то, гроші, на що ви витратили, і воно вам не потрібно, воно вас не задовольняє, і ви все одно сплачуєте за те, що буде для всіх комфортно, розумієте, да? Тож не розмінюйтеся для своєї родини, не треба шкодувати. Якщо ви вже в відносинах, якщо ви взяли відповідальність, ну, будь ласочка вже, як то кажуть, йдіть далі. От, паж пентаклів, дивіться, це про ваше оточення. Ну, непогано, якісь молоді люди, можливо, будете спілкуватися, можливо, знаєте, з освіченими особами, шанувальниками мистецтва, наприклад, можливо, з учнями якимось будете спілкуватися, зі студентами, або у вас будуть такі, знаєте, молоді такі енергії, тому що тут про веселощі, можливо, про задоволення, будете там разом десь з друзями, з оточенням своїм, не дивлячи, скільки вам років, да? От, і вас може, ну, до вас можуть прийти такі молоді, знаєте, енергічні енергії, і ви будете себе тут все ж таки дуже, дуже чудово вже почувати. Ще дивіться,
коли вам не дуже, ну, от ви можете стояти на ногах, наприклад, да, але вам не дуже гарно все ж таки. Якщо вас кудись звуть, да, і ви можете то зробити, будь ласка, йдіть. Чому дітям рекомендується? От коли маленькі, подивіться, якщо дитина починає гулятися чимось, от якщо щось там, нову ляльку їй принесли, вона хворіла, вона починає гулятися, в неї температура проходить, дитина забуває, що вона хворіла, розумієте? Тож, можливо, вам тут та карта ця і приходить для того ж, да? Піди кудись, неділя, піди кудись, поспілкуйся з молодими, візьми в них енергії, в них ще буде, да? Це, ну, я не кажу про вампіризм, розумієте? Поспілкуйтеся з якоюсь молоддю, да? Відчуйте себе все ж таки молодим, уявіть, що ви помолодішали, і так само ви будете відчувати ту, ну, потужну енергію в собі. От. Тож, будь ласочка, да? Тут вам, як то кажуть, всі карти в руки. От. Далі, дивіться, колісниця. Це сфера, ну, навчання або освіта ваша. Ну, тут точно не до цього. Тут про слабкість карта каже, тобто ви про це тут, скоріш за все, думати не будете. Можливо, у когось просто будуть так само сварки ще, знаєте, за навчання. Ну, наприклад, ви кажете дитині, йди туди там, або ти нікуди не пішов, або ще щось, да? Тобто якісь можуть бути тьорочки. Або підете скуплятися там, наприклад, тому що ви можете їхати кудись, да, стосовно свого навчання в неділю, купляти там, ну, що там треба, в школу, там, в універ, куди б ви не йшли, я чи то, ну, якесь таке серйозне навчання, да? не тренінг. Ну, на тренінги, наприклад, не купляють, там здебільшого все видають. От, але якщо ви кудись там можете поїхати, да? Ну, їм будуть якісь все ж таки у вас трошечки сварки, знаєте. Ну і для когось на ваше навчання, на ваш такий взагалі цей стан може звісно, вплинути війна. По цій карті вона, ну, тобто, якийсь, можливо, вплив, можливо, якісь зриви будуть, да, ви дізнаєтесь, наприклад, що там з понеділка якась там програма повинна була у вас початися, освітницька, це ж не тільки, я кажу, про державні якісь установи, от, а ви дізнаєтесь, наприклад, що щось йде не так, да, от, тож, ну, не критично, але таке теж, мало приємного. Паж жезлів, дивіться, ваш відпочинок, ваші розваги, паж жезлів, перевернутий. І тут, дивіться, можливо, за щось, за якийсь відпочинок, наприклад, да, у вас, ну, будуть сварки, можуть бути сварки, тому що або ви будете в такому стані, да, незадовільному, коли вам все не так, і ви захочете щось у когось з-під носа урвати, наприклад, там тур якийсь, да, останній. От. Або ви будете зустрічатися з людиною, можете зустрітися, і це не тільки особисто, да, тому що якщо ви щось купуєте, то в інтернеті так само можете там з кимось посперечатися. Тут, можливо, якась особа захоче забрати те, що належить вам, розумієте? І якось це може бути пов'язано з вашим, ну, з вашим відпочинком. Ну, наприклад, ну, знаєте, можливо, щось там з-під носа утягнути хтось, ви там будете собі на пляжі десь лежати, да, і хтось захоче там буде вашу сумку тягнути, ще щось. От, тож, будьте просто пильними, де ви там будете відпочивати, будьте просто пильними. Ну, звісно, у вас незадовільний все одно внутрішній стан, да, і такі енергії, вони можуть до вас притягнути, ну, якісь, да, таємниця, це ж так крадіжка, її ж теж роблять таємно, да, людина там спостерігає, людина ховає свої наміри від інших, да, хто там навколо неї, ну і так далі. Тож, просто, звісно, будьте тут обережними. От. Ну, можуть бути ще, знаєте, такі, дивіться, на відпочинку, особливо, якщо у вас щось тут не гаразд, в родині, да, не так, будьте тут обережні ще з тими, хто починає вам лестити. Тому що тут людина якась захоче вас обдурити і буде до вас, ну, підлизуватись, розумієте? От, ну, дивіться, аферисти, вони ж чутливі, здебільшого. Вони відчувають, в якому стані людина, і починають маніпулювати. Що тобі, одинока, да? Погана в тебе. А ви, наприклад, да, не захотіли з оточенням там залишитись десь, пішли самі собі відпочивати, да? От, і починаєте душу свою виливати. Людина каже, о, а
мене теж все погано, і ви такі, як брати вже, да, у вас погано в домі, і у одного, і у другого. Ну, я зараз утрирую, да, шуткую, як приклад. От, і потім людина каже, так що, може ми там горечка своє зальємо, да, і ви починаєте то робити, там, складчину, людина роздивляється, скільки у вас грошей, як ви з ними поводитеся, да, можна вас розвести, не можна, от, ну, і далі вже там по плану, який там вже буде, або напоїти все забрати, да, або просто гуляти за ваш рахунок, і ви потім будете в такому перевернутому стані, взагалі будете думати, да, жезли це про дії, і тут дії, котрі будете думати, нащо я то робив, або робила, да, ну, жінки так само можуть так зробити. От, тож, будь ласка, на відпочинку будьте пильними. Далі, дивіться, шут, дурачок, да, це в нас сфера роботи та кар'єри. Ну, тут все, тут просто нічого не хочу чути сьогодні, нічого не хочу знати, мені все одно, я тут в дитячих легких енергіях, і хай воно, як то кажуть, хай весь світ зачекає, да. От, ну, тут, можливо, якась легковажність буде, але ж в нас все ж таки неділя, тож, будь ласка, просто відпочивайте, залишайте в неділю, принаймні, в таких енергіях, тому що вам точно треба тут омолодити свій внутрішній стан, да? Ну, почати з того. От. Ну і ваші гроші, ваші ресурси, король пентаклів, любі друзі. Ну, непогана людина на троні сидить, да? Тож з ресурсами буде все добре. Для когось навіть відіграється виграш. От, можливо, звістку отримаєте про свою спадщину. Ну, це ж не для всіх, розумієте, да? От, в принципі, тут про укріплення свого соціального статусу, ну, завдяки своєму матеріальному, да, статусу. А, тут може навіть у вас навіть в цей день прийти якась матеріальна вигода, або ви про неї дізнаєтеся, да, що якась ідея, якась співпраця, якесь спілкування таке буде. От, особливо, якщо ви будете думати в цей день або планувати, або вже навіть робити якісь маніпуляції стосовно своїх грошей, ну, як щось продавати, да, тобто, як отримати вигоду, якщо це стосується таких сфер, як точні науки, культура, мистецтво, тобто в таких сферах, ну, от у вас точно прям буде чудово, да, там, де квітне мистецтво, тут все буде у вас, ну, все буде виходити добре. І ще ви просто можете з такою людиною стосовно грошей спілкуватися. Це людина зі статусом. Так само вона може бути або займатися сферою мистецтва, от, або у цієї людини є потрібні для вас знання стосовно фінансів. І ця людина з вами, вона дружня до вас налаштована, тож ця людина може вам якісь гарні дати, ну, якусь інформацію поділитися, або гарні дати поради стосовно, як там прокрутити гроші, да, ну, збільшити їх і так далі. От. Ну і дивіться, шестірка, шість мечів. Вчора така була ж, да? На духовному розвитку, дивіться, продовжується, да, точно. І, до речі, вона вже, мабуть, на цьому тижні третій раз випадає, якщо я не помиляюсь. Ну, ладно, то вже таке, захочете подивитись. Ну, дивіться, тут про через що буде духовний розвиток. Для когось почнеться новий етап в житті. Можливі навіть несподівані мандрівки. Хтось буде продовжувати плисти по течії. Але, як я завжди кажу, ви хоч дивіться, куди ви підгрібаєте, да? Кудись там, ну, щоб вас по порогам, або як вони то називаються, коли там лодки перекидуються, да? Щоб вас туди не занесло. От, тож, будь ласка, плити то добре, в той момент ви можете набратися сил, але дивіться, щоб, да, ваш човен не розтрощило просто, куди ви там пливете. Взагалі, карта каже про радощі, про успіх. Можуть бути такі навіть зміни, да, коли ви не бачите кінцевого результату, але все одно їх приймаєте. Ну, вони все одно зайдуть, скажімо так. Да? От, для когось це буде як отримання звістки. Можливо, дивіться, втеча. Якщо вам звідкись треба, да, можливо, війна, бачите, вона, це старший аркан. От, і вона ж може на все це повпливати. Да? І тут гроші можуть бути в родині перевернуті, тому що треба кудись там, ну, якусь повозку, да, транспорт собі здобувати і чухати. Ну, звісно, і стан емоційний ваш, внутрішній, і, ну, фізичний так само може бути незадовільний. Дивіться, де ви є. У кожного свої варіанти, да? Але здебільшого просто енергії такі. От, тож, будь ласка, якщо вам треба буде втекти,
Просто не зволікайте, не втрачайте часу. Прийшла така ідея, тікайте. Це означає, ваша інтуїція працює як треба. Тому що тут можлива втеча. Треба буде робити комусь втечу, да? Бо буде така можливість. От, для когось це буде відстрочка вироку, можливо. Тож вас, як то кажуть, пронесе як фанеру над Парижем. Да? От, ну і в принципі, знаєте, буде якась у вас тут можливість дати відповідь ворогам. От, бачите, тут теж про протистояння. Можливо, ці вороги ваші внутрішні, тому що можете там тапками в мене кидати. Я вам серйозно кажу, всі наші хвороби, вони від психосоматика. Вони від наших емоцій, потім наші відчуття, думки, вони всі від нашого емоційного стану. Воно просто все йде поступово. І коли вже фізика нам показує, вже болить на фізиці, це означає, що вже... Ну, там таке болото, розумієте, з котрим вже треба, воно вже, знаєте, гніто наружу виходить. Отаке воно відбувається. От, тож, можливо, це буде, да, у вас такий тут, бачите, критичний такий стан. От, що ви скажете, та ну ні, все, я хочу бути здоровим, мені вже не вигідно, я вже доросла людина, нащо я ото хочу відпочивати, так я краще сам собі влаштую відпочинок, дозволю полежати, да, чим чекати, поки мене вкладе, щоб я полежав і відпочив. Розумієте, да? От, тож, будь ласка, ну, буде у вас все ж таки через якісь нові етапи, через якісь там подорожі у вас буде ваш духовний розвиток. От. Ну і дивіться, справедливість, любі друзі, як порада, або на що звернути увагу? Ну тут все чудово, тут ви можете, або ви будете такі вже впевнені в собі, да? Об'єктивні, от. Або зустрінете таку людину, котра вам чимось зможе допомогти. Взагалі карта каже про перемогу в суді, якщо вам треба, бачите, для когось це буде, да? От, про законність, про рівновагу, тобто законно будете гроші там збільшувати свої і так далі. От, в принципі, карта ще каже тут про загострення інтуїції. Тож, будь ласка, в будь-якій сфері прислухайтеся до себе. До себе, будь ласочка. Ну і будьте відвертими з собою. За все треба брати відповідальність на себе. Приймайте рішення самі. Да, не дозволяйте нікому лізти у твої справи і давати поради тобі. Це стосується порад, котрі коли ми не просимо, а нам дають. Ото хибні поради, скоріш за все, тому що людина нам хоче нав'язати. Я тебе не просила про поради, ти мені її даєш. Да? Але коли ми самі йдемо, тоді треба, ну, варто прислухатися, да? Тому що ж буде нелогічно. Я пішов дізнатися, як мені бути з грошима, і не буду слухати. От, тож тут просто розділяйте, да? Як то кажуть, мух від котлет. Ну, і, любі друзі, неправильно я її поклала, зараз вам покажу, ця енергія вам буде допомагати. Подивіться, мене прям хочеться мені її протрактувати, але я не буду. Я хочу, щоб ви розвивали свою інтуїцію. Якщо вам подобається карта, і ви не можете все ж зараз якось бути з собою відвертими, да, не вмієте працювати з цими картами, заходьте на мої коротенькі відео, будь ласка, там є трактування цієї карти 100%, вона дуже часто один період випадала, от, ну і взагалі зараз намагайтеся відчути, про що вам каже ця карта, про які у вас відчуття, можливо, в тілі, можливо, якісь слова зсередині з вас виходять, да, то і є ваші самі корисні усвідомлення, будь ласочка, розвивайте інтуїцію, любі друзі. Я вже благаю. Да, так хочеться, щоб ми все ж таки змінили всю цю систему. І я вірю, що ми можемо жити, ну, тут, як в раю. Ладно. То вже мої такі фантазії. Я дуже довго можу про то говорити. Дивіться, теза для вас. Повертаючи первозданний, я б сказала, образ своєї душі, ти здобуваєш свободу повністю реалізувати свій творчий потенціал. Тобто тут очищення, про очищення, як на мене, у вас стосовно тези, так само свої можуть бути усвідомлення. Але для мене це про очищення від страхів, котрі суспільство або родичі нам нав'язують, наше оточення. Да? Тут ухід від негативних обмежуючих установок, коли я кажу, та ну ні, чого це я не можу щось собі дозволити,
хто це сказав? Ну як же ж всі так живуть? Ні, я не живу як всі, тому що я унікальність, я індивідуальність, я взагалі, я Бог в своєму житті. Тож всі, ну, інші релігії досвідос, все. От, ну, не буду вам підказувати. От, любі друзі, я вам бажаю щиро досягнути у таких енергій і на них затримуватися, на цих високих вібраціях якомога довше. І тоді буде всім щастя вашому оточенню, і потім то щастя буде розходитися по всьому світу. До побачення, з повагою, Софія.